знаходяться там на всіх вузлових і стратегічних напрямках. І щодо другого питання. Чи очікуєте ви ескалації конфлікту? Чи очікується ескалація конфлікту? Розуміло. Ситуація конфлікту – це не якесь явище, не якийсь рух, а це ціле явище і є ціла низка прогнозів, виходячи з ситуації, яка відбувається зараз на Сході, а також на півночі від України. Справа в тім, що ми маємо приблизну чисельність тих військ, техніки і особового складу і боєприпасів, які є ресурсом терористів. Поки що вони їм не дозволяють зробити те, чого може, ну, може бути найстрашнішим для нас. Тому ми аналізуємо цю ситуацію, прогнозуємо будь-який розвиток подій і зрозуміло, що діємо адекватно до цієї ситуації.